Маркевич у суді, мітинг заводчан, гучні прем'єри, Миколаїв новорічний та спортивні досягнення. Ви дивитесь ТНН підсумки, в студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, чим жила Миколаївщина протягом останнього тижня? Далі в випуску. У 2017 році Миколаїв залишився без міського голови. Причиною стали не законодавчі зміни, не людський фактор, а імпічмент. Голова 2017 року. Дійство городського голови Сінкевича усматривається... Про історичні події у політичному житті Миколаєва у дослідженні наших кореспондентів. Гучна прем'єра кінострічки «Кіборги» у Миколаєві. Режисер Ахтем Сейтаблаєв спеціально приїхав до обласного центру. Ми прекрасно розуміли, для кого ми знімаємо, ми прекрасно розуміли, за чим ми знімаємо. Та зустрівся з легендарними захисниками Донецького литовища. Да, дуже багато совпадає. Понравились деякі моменти, що які були, коли я знаходився в той момент в аеропорту, десь процентів 95 було один в один. Новорічні та різдвяні свята у Миколаєві вперше цього року для містян встановили аж два святкових дерева – в ретро-стилі на Каштановому сквері і сучасну ялинку на Соборній площі. Куди, о котрій та за скільки піти розважитись – далі у випуску. Від організації наметового молодіжного табору до благодійних акцій у Миколаєві молодь відзвітувала про свої волонтерські досягнення за рік. Захід відбувся у неофіційному форматі. Я гадаю, це був найуспішніший благодійний проєкт від нашої організації у даному році та, можливо, за навіть декілька минулих років. У Миколаєві на Гарячому затримали директора міжнародного аеропорту. Чоловік намагався дати хабара голові обласної державної адміністрації Олексію Савченку. Розмір – 2,5 мільйона гривень. У такий спосіб керівник литовища намагався заручитись підтримкою з боку влади щодо залишення на посаді. Спецоперацію щодо затримання провели пізно ввечері четверга. Там були задіяні співробітники прокуратури, СБУ та Нацполіції. Все відбувалося у службовому кабінеті голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Якомусь підприємству або підприємцю подобається, що від нього там щось просять чи він щось пропонує. Хай працює в іншій державі, хай працює в інших законах. Тут хай всі працюють по законах. 700 тисяч гривень у пакеті керівник комунального підприємства приніс до кабінету посадовця. Це перша частина хабара. Таким чином намагався сплатити за продовження трудового договору, який закінчився 23 грудня. Усі дії правоохоронці зафіксували на відео. Такі дії кваліфіковані за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Покарання там є від 4 років до 8 позбавлення волі з конфіскацією майна, або без такої – це вже за рішенням суду. Засідання з обрання запобіжного заходу директору Миколаївського міжнародного аеропорту Михайлу Галайку призначили на 17 годину 30 грудня. Однак попри суботній вечір біля будівлі райсуду зібралось понад 50 осіб. Всі працівники аеропорту говорять, що прийшли підтримати колишнього керівника. Я не розумію, як, ну от на чому построєне обвинення, але все, що проводилось останні 11 місяців в аеропорту, було максимально відкрито. Працівники аеропорту написали звернення на ім'я судді, де виклали свою позицію щодо цієї справи. На засіданні адвокат долучив звернення до доказів. Прокуратура клопотала затримання Михайла Галайка під вартою з можливістю внесення застави 10 мільйонів доларів. Назвав прокурор і причини, чому його потрібно залишити за ґратами, ризики впливу на свідків та можливість втечі затриманого за кордон. Позиція захисту – домашній арешт або реальна сума застави за умови перебування в слідчому ізоляторі. В желанні прокуратури избрать меры пресечения указываются даже риски, те, которые не предусмотрены статьей 177. То есть понятно, то, что прокуратура будет использовать все методы для того, чтобы беззащитного отправить в СИЗО. Чому я казав, що особливість зухвалість вказаного злочину, що особа, яка передає грошові кошти, щоб в подальшому обіймати вказану посаду, ще й просить у керівника 600 тисяч гривень для себе за ту роботу, яку він зробив. Затриманий свою провину не визнав. На запитання судді, чи згоден з обставинами справи, зазначив, що давати хабаря сенсу в нього не було. Ви не хотіли чого? Продовження трудового контракту. Відмовляюсь давати пояснення, відповідати на запитання стосовно обставин скоєння злочину та пояснювати своє відношення щодо оголошеної мені підозри. У розумінні, чи визнаю я себе винним чи ні. Я хочу лише пояснити, що я зацікавлений в об'єктивному розслідуванні справи,
і надам докази під час досудового слідства. Після дослідження документів та дебатів суддя Зінаїда Сухаревич вийшла до нарадчої кімнати. Як результат, Михайла Галайка залишили під вартою на 60 діб. А от суму застави суттєво зменшили з 10 мільйонів до 2,5. У Михайла Галайка є 5 днів для оскарження ухвали суду. Цього тижня у Центральному районному суді відбулось перше судове засідання у справі Олександр Сінкевич проти Миколаївської міської ради. Нагадаємо, в році, що минає, Миколаїв залишився без міського голови. Причиною стали не законодавчі зміни, не людський фактор, а імпічмент. 5 жовтня на позачерговій сесії депутати міської ради висловили недовіру Олександру Сінкевичу. Він подав позов до суду. На засідання суду екс-міський голова прийшов з підтримкою активістів. Свою позицію щодо позову Олександр Сінкевич пояснив так. Ми повинні розглянути цю справу якнайшвидше і впевнений, що розглядом цієї справи буде поновлення мене на посаді міського голови. Саме цією метою є наш позов до суду. Особисто від себе хотів сказати, що це крісло, знаєте, як кажуть, не посада, а саме крісло міського голови мене не цікавить. Мене цікавить питання, аби виконати ті обіцянки перед виборцями і ті справи, які ми запланували разом з ним, разом з вами. І наступного разу, наступні вибори, які повинні бути відбутися у 2020 році, щоб громада сказала, чи довіряє мені. На думку Олександра Сінкевича, громаду депутати і не спитали. Нагадаємо, для того, щоб висловити недовіру міському голові, у жовтні скликали позачергову сесію. Спочатку планували лише заслухати звіт міського голови, та під час затвердження порядку денного депутат Сергій Ісаков вніс пропозицію розглянути питання про висловлення недовіри міському голові. А у мене є пропозиція включити в порядок денний сесії вопрос про достатково припинення повноважень міського голови. 31 мая 2017 года проект решения был подан в Управление аппарата городского совета. 10 июля этот проект был зарегистрирован после многочисленных правок. Питання було включено до порядку денного і за нього проголосували 42 депутата. Зовсім не голосувала лише фракція «Самопоміч». Олександр Сінкевич зазначив, що рішення депутатів незаконне і вирішив позиватись проти міської ради. Заяву подав майже одразу після завершення сесії. На жаль, сьогоднішнє законодавство про місцеве самоврядування дозволяє депутатам робити такі вчинки. Насправді, нам потрібно також боротися з тим, щоб змінити закон про місцеве самоврядування, бо в ньому є порушення хартії про місцеве самоврядування, а саме пункту, який каже про те, що лише ті, хто обирали, можуть знімати ту чи іншу особу. Перше засідання відбулось 26 грудня в Центральному районному суді. Справа потрапила до судді Олександра Чулупа. Однак, на думку Олександра Сінкевича, процес почали затягувати. І він заявив клопотання про заміну судді. Заяву ми подали всередині жовтня. Пройшло вже 2,5 місяця, це не розглядається. Тобто ми не можемо йти і на перевибори, бо допоки справа не буде розглянута, нові вибори не можуть бути призначені. І саме тому, що ми не можемо чекати роками, поки буде розглядатися наша справа, ми заявили про відвід суду. Під час судового засідання з'ясувалося, що клопотання про відведення судді подала і протилежна сторона. Тільки причина інша. Представники міської ради говорять, що перестрахувались, аби не було конфлікту інтересів. Тому що Чулуп Олександру Степановичу в лютому місяці цього року рішенням виконкому було надано спеціальний орден на користування квартирою. Чи то схожість думок обох сторін, чи то інша причина, суддя обидва клопотання задовольнив. Хоча на їх розгляд йому знадобилось більш ніж 2 години. Новим суддею у справі Олександра Сінкевича стала Наталя Черенкова. Зважаючи на завантаженість представників Феміди, знову учасники цього судового процесу зберуться орієнтовно за 2 місяці. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, спеціально для програми «ТНМ Підсумки». Працівники державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» 3 роки та 2 місяці не отримують заробітної платні. Цього тижня вони мітингували 2 дні поспіль і блокували рух через Південно-Бузький міст. Яку реакцію викликали ці події та чи будуть ці мітинги останніми, знають наші журналісти. Все розпочалося у вівторок.
Близько 9 години ранку понад 200 людей перекрили автодорогу через міст у напрямку Варварівки. Через це у зворотньому напрямку за містом виник 5-кілометровий затор. Обурилися не тільки водії, а й пішоходи, адже не могли скористатися громадським транспортом та повинні були йти пішки. Тому що це неправильно. Ви робите плохо не кому-то, а ви робите плохо точно таким же людям, як і ви. Чому? Чому ви це робите? Співробітники заводу пояснюють, влада не звертає уваги на їхні проблеми. Люди у розпачі, бо не можуть дозволити собі не тільки святковий стіл, а й найнеобхідніші речі. Люди боліють. Нікому не платяться, люди вмирають, не дождавшись своєї виплати. У Миколаївській облдержадміністрації розводять руками. Вплинути на процес виплати боргів заводчан не мають змоги. Я їм пояснював, що вирішення цієї проблеми, воно знаходиться поза межами повноважень облдержадміністрації. Тим не менш, чиновники запевнили, ця ситуація їм не байдужа, тому роблять все можливе, аби бодай чимось допомогти підприємству. Ми працюємо над тим, щоб залучити сюди інвестора, щоб сьогодні у заводу з'явилася робота. І один з інвесторів вже приїжджав, реальний інвестор, який побудував вже 2 чи 3 підприємства в Україні. Вони зараз розглядають нашу пропозицію. По обіді працівники заводу розійшлися, але пообіцяли повернутися наступного дня і влаштувати безстрокову акцію. Сказано, зроблено. Ранок середи, місце те саме. Слід сказати, цього разу людей було в кілька разів менше, трохи більше 50. І трасу вони не перекрили, а стали біля обох боків дороги. Перекриття дороги не буде, ми просто постоїмо тут. Звісно, з однієї сторони, хочеться попросити прощення у горожан, яким ми причинили неудобства, а з іншої сторони, хочеться, щоб вони нас поняли. Некоторые понимают, некоторые не понимают. Щоб не допустити сутичок, біля пікетувальників чергував загін патрульної поліції. Правоохоронці зазначили, не мають намірів перешкоджати діяльності заводчан, бо люди не порушують закон. Одна особлива інструкція у нас – це постійно це безпека громадян в даному випадку. Щоб не була ескалація конфлікту між жителями міста, які багато людей також невдоволені, що перекривається дорога. Щоб не було конфліктів і не було порушення громадського порядку. Та мирний перебіг подій протримався недовго. Заводчани, всупереч власним заявам, таки рушили на дорогу. Це не санкціоноване перекриття, тому слухайте людей. Їм говориш одне, роблять друге. Ситуація загрожувала перерости у черговий транспортний колапс. Втрутилися правоохоронці. Вони відтіснили мітингувальників з обох боків, утворивши своєрідний коридор для проїзду автомобілів. Співробітники державного підприємства не засуджують поліціянтів. Кажуть, до патрульних звикли. Не супроводжували нашу колону, коли ми в обласну адміністрацію йшли перекривати. Ми їм благодарні. У нас к ним питань нет. Того ж дня у Києві на засіданні уряду обговорили питання заборгованості співробітникам заводу. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розкритикував діяльність керівника державного концерну «Укроборонпром» Романа Романова, поклавши на нього відповідальність за невиплату боргів заводчанам. Я там чув зворотню інформацію, що вони не можуть це зробити. Я цього не розумію. Тому я сьогодні підпишу подання на ім'я президента, а раджу керівнику «Укроборонпрому» сьогодні звільнитись самостійно. Тим часом працівники підприємства розійшлися. Вони чекатимуть на свята і сподіваються, що протягом цього часу щось зміниться. Якщо надії не справдяться, обіцяють влаштувати безстрокову акцію. Володимир Степанов, Валентина Гурова, Олександр Пан, Артем Білібов, ТНМ «Підсумки». Бізнес-інкубатор, школа вихідного дня, клуби для дітей та жінок – це ще не повний список проєктів, реалізованих членами Асоціації учасників та інвалідів АТО. За 2017 рік громадська організація витратила понад 500 000 гривень на різноманітні соціальні програми. Про останні досягнення активістів дивіться далі у сюжеті. Асоціацію учасників та інвалідів АТО заснували у серпні 2015 року. Здебільшого громадська організація займається забезпеченням умов для фізичної та психологічної реабілітації українських військовослужбовців, що повернулись з зони бойових дій на сході України. Бійцям надається можливість взяти участь у арт-терапевтичних тренінгах. Останнім у 2017 році став художній проєкт «Зігрій душу», у рамках якого учасники АТО писали картини. Обогріти їх, вторая ступінь. Да? Социализировать,
показать, что вы не одни в этом мире. Вот никто не умел вот это рисовать, мы тебе дадим. Образец выбираю, вот много, мы тебе даем копирку, надо просто срисовать, скопировать. Снимаем первое напряжение, говорит, о, хорошо, рисовать самому не надо, просто перерисовать. Через 5 минут они откладывают копірку, откладывают, как правило, образец и начинают рисовать сами. Психотерапевтичні заходи організовували і для родин учасників антитерористичної операції. Олена – одна із перших приєдналась до так званого клубу дружин. Саме там об'єднались жінки, що чекали зі сходу чоловіків. Нам розповіли, як нам бути з нашими страхами, як боротися з різними проблемами. Вот как поддерживать друг друга, как поддерживать сначала себя, а потом уже и всех остальных. Это было очень познавательно, и мы до сих пор общаемся, до сих пор друг друга поддерживаем. И благодарны ассоциации, что у нас есть такой клуб. Також у 2017 році членам асоціації вдалося домогтись виділення коштів з обласного бюджету на організацію відпочинку в Очакові майже 1000 осіб. Саме цей проєкт став частиною оздоровчої програми. Міг відпочивати учасника, то його дружина та неповнолітні діти. Протягом 12 днів повністю все безкоштовно, проживання, триразове харчування. Ми організували заселення, оформлення документів, переживання, анімацію з дітьми, роботу та психологічну підтримку, реабілітацію. Наступного літа активісти планують збільшити кількість відпочивальників майже вдвічі, залучивши і тих учасників АТО, що служили за контрактом. Також у рамках програми соціальної реабілітації та профорієнтаційної роботи діє проєкт «Бізнес-інкубатор». До нього за 2 роки долучились понад 200 учасників. У результаті їх спільної роботи у Миколаєві відкрилось 14 нових приватних підприємств, на яких працюють колишні воїни. Цей проєкт потрібен для того, щоб люди могли самостійно себе забезпечувати. Тобто ми навчаємо їх, як створити свій власний бізнес, як займатися своєю справою, навіть нічого про це не знаючи. Навіть у нас є такі люди, які, прийдучи до проєкту, не знали, в якій ніші вони будуть обирати свою справу, в чому вони є спеціалістами і так далі. Займаються учасники АТО і патріотичним вихованням молоді. У рамках проєкту «Школа вихідного дня» активісти протягом року відвідали різні навчальні заклади області із серією тематичних майстер-класів. У нас різні блоки. Перший блок – це у нас історичний, військово-історичний. Мотивація – вивчати історію українського війська. Більш цікавитись наступний там арт-майстерня. Робота для, як майбутнім волонтерам стати молодим. Тобто вони плели оберіги, малювали це все. Тобто в них залишилось, як і що треба робити в волонтерському напрямку. Але своїм найважливішим здобутком активісти вважають появу нових членів організації. За минулий рік їх стало вдвічі більше. Також учасники АТО підкреслюють, підвищилась і активність громадян у соціальних мережах. Люди стали більше говорити про події на Сході та постійно долучаються до нових волонтерських проєктів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, ТНМ «Підсумки». До Миколаєва цього тижня завітали режисери фільмів «Кіборги» та «Невидимий батальйон». Усі охочі, а здебільшого це ветерани АТО, могли поспілкуватися із творцями військових кінострічок. Що розповів про Донецький аеропорт Ахтем Сеїтаблаєв та як бачить роль жінки на війні режисер фільму «Невидимий батальйон» дізнавалась наша знімальна група. Кіборги для кіборгів. На зустріч з автором стрічки, що розповідає про оборону Донецького аеропорту, запросили тих, хто сам воював на Донбасі. На створення сценарію пішло 1,5 роки. У кіноматеріал увійшли сотні історій бійців, їх рідних та близьких. Ми прекрасно розуміли, для кого ми знімаємо, ми прекрасно розуміли, за чим ми знімаємо зараз. Ми прекрасно розуміли, хто прийде в зал. И еще сам факт каждодневного присутствия на площадке. У нас каждый день на съемочной площадке был кто-то из бойцов. Режиссер стрічки пояснює, в кожному герою фільму зібрані риси характеру та історії з життя одразу декількох реальних людей. 90% сюжету стрічки – це реальні події. Іван Лаптін пробув у Донецькому аеропорту 6 діб. Діставши поранення, був госпіталізований. Тому не щуток знає, що таке війна. Чоловік здивований тим, наскільки висвітлені бойові дії відповідають тим запеклим боям, в яких він сам брав участь. Да, дуже багато совпадає. Понравились деякі моменти, що які були, коли я знаходився в той момент в аеропорту, десь 95% було один в один.
очень эффекты такие понравились и сюжет. Я думал, будет хуже. Фільм «Кіборги» вийшов в український прокат ще на початку грудня, тож багато з тих, хто прийшов на прес-конференцію, вже встигли подивитись його раніше. Для тих же, хто не потрапив на прем'єру, після зустрічі з режисером влаштували спеціальний перегляд. Я працюю в школі, вчителем захисту вітчизни, і саме я шукав, що діти завжди питають, що, навіщо ви пішли туди, в аеропорт, кого ви захищали, що ви захищали. І саме цей фільм може дати відповіді дітям на ці питання, які вони задають. Натомість документальний фільм «Невидимий батальйон» є суто жіночим поглядом на війну. Він розповідає про участь українських жінок в антитерористичній операції. На рівні з чоловіками вони захищають кордони держави. Проте їхня діяльність часто залишається непоміченою. Тому режисери вирушили у зону проведення бойових дій, аби показати Україні своїх героїнь. Йдеться про людей, яким не приходили повістки, які могли абсолютно, тобто це все проігнорувати і жити своїм звичайним життям, але якесь їхнє відчуття справедливості, їхнє серце не дозволило їм залишатися осторонь. Доньки, дружини, матері, героїні фільму, 6 звичайних українок, яким довелось стати бійцями і навіть снайперами. Для режисера Світлани Ліщинської це був перший досвід роботи з документальним жанром. Каже, прагнула увічнити подвиги хоробрих жінок. Це ті люди, яких, да, о них треба знімати фільми, о них треба слагати пісні, о них треба слагати стихи. Это те герои, которые, они живые, они рядом с нами, их можно потрогать, с них можно брать пример, о них надо говорить, их надо показывать, потому что вот они и были рядом с нами, но когда случилась беда, ми поняли, да, вот они какие, что они могут. Учасники знімального процесу розповідають, під час роботи над фільмом неодноразово спостерігали, як їхні героїні стикалися зі стереотипним мисленням та дискримінацією з боку чоловіків. Але попри все, продовжували служити і захищати Україну. Олександр Гордієнко, Світлана Кльосова, Олександр Пан, Ігор Чорний, ТНМ «Підсумки». Свята по-миколаївськи, новорічне привітання президента, келих шампанського та обмін подарунками на головній площі міста. Як городяни відзначатимуть Новий рік та яка програма чекає на них у новорічну ніч? Дивіться далі. Цьогоріч у Миколаєві вперше не одна, а дві головні ялинки. Жителі та гості міста можуть обирати або європейське новорічне гуляння на Соборній площі, де до Революції Гідності стояв пам'ятник Леніну, а тепер вже сяє від атракціонів та фотозон. Або більш спокійні розваги у Каштанному сквері біля пам'ятника Святому Миколаю, якого місто вважає своїм покровителем. В цьому році прямо на удивлення відрізняється від всіх інших років. Красиво. Раніше не робили так красиво, не украшали. Мені кажется, взагалі не особо заморачувалися цим ділом. Ялинка, яку встановили на Соборній площі, геть нова. Місто придбало її цього року майже за 3 мільйони гривень. Територію навколо новорічної красуні облаштували за європейським зразком. Вперше тут для миколаївців встановили льодовий каток та парк атракціонів. Декілька майданчиків прикрасили яскравими фотозонами. Запрацював фудкорт. Містяни кажуть, таким гарним та святковим Миколаїв ще не бачили. Зробили гарно. Це, мабуть, перший рік такий, де на свято зробили таку красоту. В этом году очень круто украсили Соборную улицу, Соборную площадь, то есть сделали прям настоящий праздник для николаевцев. Все горит в огнях, Николаев не узнать. Тож багато хто з містян планують зустріти Новий рік саме на Соборній площі. Міська влада пообіцяла, тут буде все, аби панував святковий настрій. В новорічну ніч буде великий екран, почнемо з привітання президента, гімн України, келих шампанського. І жива, добра музика, і буде працювати і каток, і буде працювати ярмарок. І це буде так приємно буде зустріти Новий рік на Соборній. А от біля другої ялинки, що поблизу Каштанового скверу, атмосфера більш камерна, за винятком минулого року. Саме на цьому місці кілька десятиріч поспіль збиралися містяни, аби зустріти Новий рік. Тому цю красуню назвали ретро-ялинкою. І саме в стилі ретро оформили прилеглий сквер. Долучились до цього миколаївські школярі та студенти. Вони облаштували вертеп, власноруч виготовили сніжинки, іграшки, гірлянди та фотозони у вигляді старовинних листівок. Ми вирішили взяти старий Миколаїв. Пам'ятаєте?
такі були картинки, як «Привіт із Ялти», «Привіт із Миколаєва», «Вас вітає Миколаїв». І саме тому, що фотозона, коли люди фотографуються, вони будуть бачити, саме миколаївські такі, і башня Шухова, і наша будова міст виконкому. Тобто все те таке тепле, забуте, старе, родинне. 16-річна Ірина – одна з тих, хто долучився до виготовлення прикрас. Радіє, що тепер може побачити в Каштановому сквері свої сніжинки та ялинки, які розфарбовувала. Дуже приємно, що нашим миколаївцям їм подобається, видно обличчя, які дуже радісні, у людей з'являється новорічний настрій. Люди бачать, що це зроблено руками, їм подобається, вони фотографуються, це чудово. Ялинки та інші святкові атрибути стоятимуть до 19 січня 2018 року. На миколаївців та гостей міста чекає чимало святкових заходів, зокрема ігрові програми «Новорічна маскарад» та пригоди новорічної ялинки, свято колядок та щедрівок, концерт духового оркестру «Різдвяне сурме». Світлана Кльосова, Богдан Іванов, ТНМ, підсумки. Програма «ТНМ підсумки» триває. Ми продовжимо говорити про новорічні свята. Сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Юрій Любаров. Він є начальником управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Пане Юрію, добрий вечір. Ви, як ніхто, добре знаєте, як Миколаїв готувався до святкування Нового року, також святкування Різдва. Коли ви почали готуватись до цих свят? Місто почало готуватися вже з минулого року. З початку 2017 року почалась підготовка до цього свята, тому воно таке масштабне і, на мій погляд, воно унікальне. Декілька речей вперше в Миколаєві, вперше така соборна площа, вперше вона так ілюмінована, нова ялинка, льодова ковзанка, ярмарок такий багатий, смачний. І тому, якщо городяни оцінять ось цю красоту і прийдуть до нас зараз ось у новорічну ніч на свята, то це буде теж вперше за останні декілька років. Ми будемо зустрічати новорічну ніч усі разом на Соборній площі і вперше в Миколаєві в новорічну ніч з живим звуком, з музичними колективами, з піротехнікою, де дещо і було раніше, але в цьому році, на мій погляд, так воно масштабно і красиво буде. Миколаїв вперше святкує Новий рік з двома головними ялинками. Чому, власне, чому дві? Чому не три? Чому не одна? В Миколаєві гораздо більше ялинок. Є ялинка і у кожному районі міста, і в зоопарку, і у дитячому містечку Казка є своя ялинка. Але це така, мабуть, і дань традиції і щось нове, тому що наша класична ялинка, яка впродовж довгого часу була знаходилась на Каштановому сквері, вона повернулась на своє місце, а на Соборній площі, яка вже не має такого адміністративного вигляду, вона така вже ярмарочна, розважальна площа сьогодні, там зросла нова ялинка, велика, яка більше, ніж та, що знаходиться на Каштановому сквері, вона у новому вигляді. Та класична в нас в цьому році в такому стилі ретро. Так, і навіть я читала, що там іграшки дітки приносили, які вже раніше вони використовувалися у ретро-стилі іграшки. І вони поробки робили, прикрашали. Так, вони робили все у такому стилі. Це і Академія дитячої творчості, і художня дитяча школа, і діти, і дорослі, і майстри, і педагоги. Це така разом така інсталяція, будемо казати так, яка вперше в Миколаєві, і вона привернула увагу городян, і люди, мені здається, досить бережно відносяться до того, що там знаходиться. Давайте більш детальніше, що буде відбуватися в новорічну ніч? В новорічну ніч ми починаємо, звісно, з вітання президента України, з гімна України. І почнеться виступ колективів, це дуже яскраві
миколаївські колективи – це і гурт «Южний патруль», це музична група «Радіо Старс», «Денс Клаб Слайс». Буде також і піротехнічне шоу, і фейерверк, і фаєр-шоу. І чекаємо на виступ і почесних гостей свята. Новорічні свята, вони ж будуть тривати не тільки в новорічну ніч, а десь числа, мабуть, до 19 січня. Протягом дня для маленьких діток, для найменшої категорії, будуть якісь протягом дня заходи відбуватися? Вони вже є, вже йдуть. Ми відкрили Соборну площу як площу зимових розваг 19 грудня. І потім щоденно і біля ялинки на Каштановому сквері, і біля ялинки на Соборній площі йдуть дитячі програми. Розважальні і дуже різні колективи готують ці програми, вони усі різні, і тому можна приходити щодня і до Каштанового скверу, і до Соборній площі, і бачити нові дитячі розваги, а з 7-8 січня, а також 13-14 січня ми чекаємо на площі Соборній, будуть такі фольклорні виступи колективів, і різдвяні, і калядочні, і маса буде таких сюрпризів. Тобто буде на що подивитися, так? Буде на що подивитися, що послухати, і катаючись на ковзанки, і просто мандруючи площею. Оцю інформацію про заходи, які будуть відбуватися протягом січня, більш детально, по часу, я маю на увазі, батьки можуть подивитися на сайті Миколаївської міської ради. Так, там біля сотні різних заходів, і сайт міської ради, і сайт управління з питань культури, і наша сторінка в Фейсбуці управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Ми зараз відкриті до городян усіма сторонами свого життя. Пане Юрію, у нас дуже мало часу, у вас є така можливість звернутися до миколаївців. Що б хотіли побажати, сказати? Я хочу побажати усім нам, миколаївцям, українцям, хочу побажати мира, хочу побажати здоров'я і творчих пошуків, тому що для кожної людини, а ми усі творчі люди, творчі пошуки – це сенс життя. Тому з наступаючим Новим роком! Дякую, ми бажаємо вам, в свою чергу, також творчих пошуків, наснаги і здоров'я головне. Дякую. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми говорили про святкування Нового року у Миколаєві. Сьогодні у нашій студії був Юрій Любаров, це начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Від організації наметового молодіжного табору до благодійних акцій та балів. У Миколаєві молодь відзвітувала про свої волонтерські досягнення за рік. Захід відбувся у неофіційному форматі. Софія Дубова займається громадською діяльністю вже 3 роки. За цей час під керівництвом дівчини втілили зо півсотні проєктів. Найбільшою гордістю, вважає Софія, є благодійний аукціон зустрічей. Його влаштували напередодні Дня Святого Миколая. Відтак вдалося назбирати 72 тисячі гривень. На ці кошти закупили солодкі подарунки для пацієнтів обласної дитячої лікарні, а також передали медикам необхідний інвентар. Як дається, був найуспішнішим благодійний проєкт від нашої організації у даному році та, можливо, за навіть декілька минулих років, що ми змогли зібрати велику суму та змогли допомогти навіть не одній лікарні, а двом лікарням та влаштувати дітям свято. Серед інших найуспішніших молодіжних проєктів – всеукраїнська школа зі здійснення місцевого самоврядування. У жовтні до Миколаєва з'їхалися понад 50 студентів з різних українських вишів. Ми цим дуже пишаємось, тому що наші учасники мали змогу як почути про місцеве самоврядування, про його витоки, про нововведення, які здійснюються в місцевому самоврядуванні, так і на другий день мали змогу змоделювати сесію міської ради. Ще один захід, який ініціювала миколаївська молодь – це участь у всеукраїнському марафоні «Напиши лист, зміни життя». Мета – підтримати право захисників з різних куточків світу, чиї діяльності перешкоджають політичні сили. Збір підписів тривав протягом тижня. За цей час вдалося назбирати 753. Взагалі у 2017 році було реалізовано 33 проєкти, які запропонували громадські молодіжні організації. З міського бюджету на них витратили 426 тисяч гривень. Наталя Приходько, Олександр Попов, ТНМ. Підсумки.
172 золоті, 102 срібні та 89 бронзових медалей. У Миколаєві підсумували результати спортивного року. Номінантів нагородили кубками та почесними відзнаками. Одна спортсменка навіть отримала квартиру. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. 2017 рік добігає свого кінця. Найкращих спортсменів та тренерів за 9 номінаціями визначили у відділі фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації. Гордість не тільки Миколаєва, але й усієї України – Ілля Кваша. Триразового чемпіона Європи зі стрибків у воду визнали спортсменом року. Втім, на церемонії його не було. Нагороду Кваші передасть його тренер Сергій Гуменюк, який розповів, що Ілля у Києві лікує пошкодження. Наставник пишається своїм вихованцем, але зазначив, що наразі підростає не менш талановите покоління. В нашій школі дуже багато. Це Єлена Федорова, Константин Міляєв, Кристина Іщенко. Зараз наша молода зірка Діана Шелестюк. Тобто процес йде. На Іллі Кваші ми не зупиняємося, працюємо далі. Найкращою спортсменкою стала Ольга Харлан. Олімпійська чемпіонка 2008 року не залишилася без досягнень і у 2017-му. На чемпіонаті світу у Лейпцизі фехтувальниця здобула золото. Зараз Ольга у Карпатах, де відпочиває та відновлюється після нелегкого сезону. Не обійшли увагою і Юрія Марченка, який тренує шаблістку. Він здобув перемогу у номінації «Тренер року». Власний успіх вважає неподільним з кар'єрою підопічної. Понятно, что за этот период было много различных побед, но вот эти победы, которые связаны с Ольгой Харлан, это самые значительные, самые весомые в моей биографии. У наставника Ольги Харлан є свій рецепт успіху. Та в чому він полягає, не зізнався. На численні міжнародні титули шаблістки реагує спокійно і не відчуває додаткового тягаря відповідальності. На мою роботу ці побіди, сказати, щоб як-то сказувались, я не можу цього. Працюю так, як можу. У номінації разом з олімпійцями переможницею серед жінок стала кікбоксерка Юлія Карманова. Бронзова призерка цьогорічного чемпіонату світу у Будапешті займається спортом майже 13 років. Нинішня відзнака стала для неї сюрпризом. Я була ще маленькою, в школі к нам прийшов перший тренер. Просто предложил, мы с подружкой первый раз пошли, попробовали, и вот получилось так, мне понравилось, и я продолжала заниматься. Я не ожидала, это благодаря тренеру, конечно. Я люблю своего тренера, хочу ему сказать большое спасибо. Кількох спортсменів нагородили окремо, поза номінаціями. Вони отримали почесні відзнаки голови Миколаївської облдержадміністрації «Святий Микола Чудотворець» 3-го ступеня. Та, мабуть, найбільш значним подарунком стали ключі від нової квартири. Їх за вагомий особистий внесок у розвиток українського спорту на міжнародній арені та високий професіоналізм отримала заслужений майстер спорту України з академічного веслування Олена Буряк. Я очень давно уже жду квартиру, потому что наконец-то я дождалась, потому что я уже дважды участник Олимпийских игр и призер чемпионата мира и чемпионка мира. И все это, и наконец-то вот дождались в этом году. Все пазлы сложились в одну кучку. Загалом міжнародний медальний врожай миколаївських спортсменів 2017 року налічує 172 золоті, 102 срібні та 89 бронзових медалей. Тренери підготували 4 заслужених майстрів спорту України та 5 майстрів спорту України міжнародного класу. Володимир Степанов, Юлія Кускова, ТНМ «Підсумки». І це всі події, про які ми вам встигаємо розповісти. Мені залишається побажати вам у новому 2018 році тільки приємних та позитивних звісток. До побачення!